Новий футбол. Напередодні у Черкасах презентували новий футбольний клуб «Черкащина Академія». Засновником команди став Володимир Лашкул, який раніше був власником черкаського «Дніпра». Створенням клубу, мовляв, сприяли події травня, тобто масова бійка під час футбольного матчу. Також ставлення до Дніпра. Саме через це команду розформували і зняли з чемпіонату України. Нині ж у футбольних планах зробити реконструкцію стадіону в Білозір'ї. Тамтешню академію футболу планують переформатувати у всеукраїнський центр із футзалу. Зараз шукають тренерів для команди такого типу. Під час прес-конференції також підписали контракт із футболістом колись черкаського Дніпра Олександром Сафоновим.